Давай ты раз поделаешь. Вот это 5 баллов. Чем ты еще тримаешь? Держи его. 13 червня виїжджаємо побратим місто Старгород, це Польща. І боротьба у нас буде специфічна, сінка на сінку. Таке, як з одної сторони команди 8 чоловік і з другої. Рахунок по кількості виграних кожною командою переможе. Таке. Це відбудеться в них традиційно, в тому році їздили теж. Це більше для такі змагання, для впевненості наших спортсменів, бо в Польщі нашим набагато легше боротися, бо рівень польських спортсменів по порівнянню з нашими набагато слабіше. І для наших спортсменів, для того, щоб вони відчули впевненість собі, дуже корисно їздити на такі змагання, щоб вони відчули, що вони щось можуть. Хмельницька команда єдина представлятиме Україну на міжнародному турнірі з вільної боротьби в польському Старгарді. До її складу увійшли 12 спортсменів віком від 10 до 14 років. У складі збірної області виступить борець Тимофій Лисюк. Коли ти їдеш з командою, то краще їхати, тому що тебе підтримують. А так, коли, якщо ти їдеш один, навіть якщо з батьками, то тебе там тільки батьки підтримують, а тут тренера, друзі підтримують. Вільною боротьбою Тимофій займається 4 роки. Каже, працювати ще є над чим. Допрацьовувати потрібно все. Ідеально немає, тому що ідеально – це ти, коли ти спиш, тебе просинають, тобі кажуть, приходь ноги, ти зразу це робиш. Оце от ідеально. До міжнародного турніру з вільної боротьби в Польщі хмельницькі спортсмени готуються в звичному режимі, розповів їх тренер Леонід Пилипчук. Починають з розминки, після чого роблять специфічні борцівські вправи. Відкидування ніг, захист ніг, атака вперед після захисту і свої прийоми, які вони вже вміють і роблять. Китки, нирки, отаке йде підготовка така, шліфування своєї техніки. Минулого року хмельницька збірна виграла міжнародний турнір в польському Старгарді. І цього року, каже Леонід Пилипчук, їдуть за перемогою. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.